У краєзнавчому музеї назвали переможців акції «День музейного селфі». Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Сім уподобань за перше місце, 102 за друге, 87 за третє, а також переможниця, яка зробила 18 селфі майже у кожній залі. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї оголосили переможців акції «День музейного селфі». Олег Дорош посів друге місце в акції «День музейного селфі», набравши 102 уподобання у Фейсбуці. Чоловік сфотографувався на фоні експонату «Дрім Сіті». Олег Дорош говорить, робити селфі він не любить, взяв участь в акції, щоб виграти книгу про старофлотські казарми. Там царує особлива атмосфера, мені взагалі приємно там знаходитись, і ніби відчуття, ніби ти в дитинстві, і все так гарно, чудово і райдужно. Я взагалі вважаю, що Dream City — це у Миколаєві. От я журналістом так само працюю, зараз роблю матеріал, і в нас така штука, як чудеса, грубо кажучи, якісь чудеса Миколаєва, так, якісь цікавинки, цікаві місця, які для Миколаєва є унікальні, і тому Dream City унікальний, наскільки ми знаємо, не тільки для Миколаєва, так, а в усій Україні. Це одна з найбільших залізних мініатюрних доріг. І приїжджають люди з інших країн, які дуже цікавляться саме подивитись на Dream City. Антоніна Зимовнова, завідувачка науково-просвітницьким відео Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Говорить, переможці акції отримують книгу «100 років», Миколаївський обласний краєзнавчий музей «Старофлотські казарми» та настільну гру «Мемо-артефакти». Ми зробили отаку музейну гру, і це фотографії, зняті дітьми з інтернатів, які вчилися фотографувати, і як підсумок ось ця гра музейна. Ви можете використовувати артефакти, музейні експонати, фотосвітлини, зняті дітьми, і гратися. Ми дуже здивувалися, тому що зазвичай у нас діти в музеї, основні відвідувачі, а цього разу це були дорослі люди. І молодь від 30+, і це таке оптимістичне явище, тому що ми знаємо, що музей не загине, музей буде розвиватися. Антоніна Зимовнова каже, участь в акції взяли понад 300 людей. Нагадаємо, акція «День музейного селфі» у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася з 16 по 20 січня. Акція була переурочена Міжнародному дню музейних селфі. Олександр Грес, Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Слідом за Лесою Цуренко ще одна миколаївська вихованка тенісу Катерина Козлова не зуміла подолати перший раунд Australian Open. 83-та ракетка світу зустрілася з представницею країни-господарки змагань Прісою Хон. У першій партії українка програла 4 гейми на своїй подачі, а з ним і сет з рахунком 3-6. Стабілізувати гру Катерина Козлова не зуміла. У другій партії вона програла суперниці 3 свої подачі. У підсумку 3-6, 4-6. У другому раунді турніру серії Grand Slam зіграє австралійка Прісила Хон. І це були всі новини на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже за півгодини. А я передаю слово у студії «Нового дня». Не перемикайтесь.